Всім привіт! Це в мене міскантус Little Miss. Ну, саме перше, чим він відрізняється від сортів Klein Silberspine і Poro Pluffall, це, звісно, цвітінням. Цвітіння в нього насичне, таке біле, чисто біле. Ось, видно. Такий пухнастик гарненький. Чисто біле має цвітіння. Висота куща. Саме листя трошки більше, ніж метр. Ну, так як воно трошки нахиляється вниз, якщо вирівнювати, то воно, звісно, вище. А так, то взагалі, то весь кущик близько метру і дає такі високі квітоноси. І разом з цвітінням, з метелками, він 1.5 метра завишки. Листя. Листячко має ось таке тоненьке. Біла смужка посередині. І восени додаються ще трошечки бордові кольори. Не тільки на листі, а й на стовбурах. Ось так. Ось такий гарний це Little Miss. Міскантус Little Miss. Середньорослий сорт. Возеньке листячко, яке восени теж набуває таких от бордових відтінків. А також на стовбурах є бордові такі тона. І цвітіння. Цвітіння біле. Такі білі-білі пухнастики. Зараз сонечко вже сідає. Не дуже видно сам колір. Вони і от справді білі такі прям. Якщо поєднувати їх його з моїми другими сортами Klein Silberspine та Purple Fall, цей міскантус має самі білі кітиці, суцвіття. Два інших сорта, вони більш сріблясті. Чудовий сорт. Висота самих кущів десь метр. Ну і плюс цвітіння. Квітоноси тут такі доволі високі. Має висоту близько 1.5 метра. Дуже гарний. Міскантус Little Miss. Друзі, всім привіт! Ось зараз я показую міскантус Little Miss. Дивіться, як він вже змінив свої листочки на бордовий такий колір. Сьогодні сонечка нема, так похмуро, не дуже гарно видно. А так, коли сонечко сяє, то вони прямо аж такі аж світяться бордовим кольором. Пагони теж в нього стають. Пагони взагалі такого, прям бачите, темного-темного, аж вишневого кольору. Квітоноси вже розпушились повністю. Ось така краса, друзі.
дуже гарний сорт, такий він і тендітний за рахунок листячко, возеньке таке листячко. І може використовуватись в якості живої загорожі. Тобто з квітоносами він ну, більше, ніж 1,20 м. Цвітіння дуже гарне. Хочеться, щоб сонечко вийшло і показати вам цю красу. Але він гарний завжди. Ось ще показую листячко. Надзвичайно гарний сорт. Міскантус Little Miss. Всім привіт! Гарного дня вам, друзі! Зараз, поки я тут в розсаднику, знімала рослинки на продаж, які ще є, і ну, не можу не показати зараз, як виглядає міскантус Little Miss. Little Miss. Подивіться, яка це красотень просто. Листячко яскраво-бордового кольору. Ось такі і стовбури, квітоноси, теж такого кольору. І ніжно-ніжно-біле цвітіння. Надзвичайний сорт. Міскантус Little Miss, він середньорослий, не агресор, росте так акуратненько куртиночкою. Ось така краса, друзі. Ну і поки я тут не можу не показати, звісно, Андропагон Prairie Blue. Підійду з іншої сторони. А тут сонечко. Ось така хмарина. Надзвичайно гарний сорт. Він відрізняється від усіх інших. Подивіться, його ні з ким не сплутаєш. Цвітіння такими не колосками, а не знаю, як нібито пір'ячко на ньому. Ось таке листя зараз хочу показати вам. Воно сріблясте і з такими з рожевими відтінками. В цьому році він ще не поміняв повністю колір. Ще він такий, знаєте, додаються і помаранчеві кольори. Надзвичайно гарний сорт, просто шикарний. Андропагон Prairie Blue. І отут поруч кнопочка така гарненька, Пінісетум, господі, Хамельн Голд. Яскраво-жовте листя, має такі акуратні розміри. Ось такі травочки тут. Це в мене тут розсадник, я вже все продала. Всі трави. Ось лишилось на поділ. Такі кущики. Ну і міскантус. З нього починала, ним і закінчу. Міскантус Little Miss. Шикарний. Все, друзі, пока.